От часто в засобах масової інформації можна зустріти думки, що Верховна Рада, як законодавчий орган, так і Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром, як виконавчий орган влади, є просто придатками до Офісу Президента. Що якби центр тяжіння, центральний – це Офіс Президента, і часто називають навіть ім'я, так? Це очільник Офісу Президента Андрій Богдан. Я би не перебільшувала роль Богдана. Можливо, я чогось не бачу і не відчуваю, можливо, інші групи. А ми чули, і Антон Поляков розповідав, який тепер уже виключений з фракції, і багато говорить, розповідаючи про те, як його викликали на килим до Богдана, і там був і Арахамія, і Разумков. Мене ніхто на килим до Богдана не викликав. Я не мала жодної розмови, я з ним не знайома. Рівно як і з іншими високопосадовцями Офісу Президента. В жодному випадку, наприклад, моє неголосування за землю не викликало якихось там негативних реакцій. Так, я знала, ми спілкувалися з прем'єром, я пояснювала свою позицію. Можливо, в силу моєї публічності, коли всі мої позиції фактично відомі, бо в той чи інший спосіб, в той чи інший час я завжди про це говорю. По реперних таких точках всі знають, яка є моя позиція. Можливо, в силу інших якихось обставин, але я не можу сказати, що Богдан впливає на фракцію надто сильно. Напевно, він спілкується з нашими заступниками керівника фракції, яких є 15, так, тобто керівниками груп, але він приходить на фракцію дедалі рідше, напевно, в силу зайнятості. Він дедалі рідше в якийсь спосіб виступає перед нами і намагається переконати з тих чи інших питань фракцію. А отже, про його вплив важко сказати. Однак я чую, читаю, бачу, і навіть в тих інсайдерських витоках, так, які є на сьогодні, що, напевно, він певний вплив має.